Дзвони Майдану. Таку назву має заключна книга публіцистичної трилогії Віталія Портникова. Це видання автор презентував у Дніпрі 10 грудня в Центральній міській бібліотеці. Усі три книги одна на одну не схожі. Проте разом, запевняє автор, вони формують історичний зріз перших десятиліть нового тисячоліття для України. Перші дві – «Богородиця в синагозі» і «Тюрма для янголів» – про події нульових років. Вони містять особисті спогади Віталія, в тому числі і про Дніпро часів його юності та репортаж змін Україні після Помаранчевої революції. Остання книжка трилогії змальовує події, які передували Майдану, самого Майдану та після нього з 2010 по 2018 рік. Це вже такий світоглядний нараз, намагання визначити наш світогляд так, як це потрібно було перед Революцією Гідності, і так, як це стало абсолютно актуально і необхідно після того, як ця революція відбулася.